Такі приїжджають вже польські запчастини. Що приходиться їх доробляти ще вдома. Що тут було? Тут була ця вся поверхня базова. Просто в вигляді куска Г. Коротше, її взагалі не було, тут було аж тако залито попідверх. От, а тут має бути сальник навколо. От, і місце під сальник ще не проточено. Коротше, заготовка. Зараз вирівнюю. Це треба було опустити на 12 мм, бо сальник має 12 мм. Отак, на око. На око. Я думав, що це чавун, а виявляється, що це сталь. Першу частину я робив чавуном, а це стальним. А що так? Без поняття. Або це чавун дуже такий стальний, сталистий. Бачите, така стружка йде завитками аж. Але обробляється м'яко. Доведеться ще поправити бази оці всі під гайку, бо вони криві були з народження, приливи. Мені приходиться це все поправляти за чеками. Може то не пшеки, може то китайці. Це вже історія умалчує. А може це взагалі якась некондиція сперта звідкись. Наші бариги вміють так зробити. Купити за півціни брак, продати як річ. От. Поновили ми 4 бази, та й все. Так, отак воно. Той фокус так довго ловить. Отак воно получилося. Просто зробили площадочки. Площадочки поробили. Тут вже гайка площиною впреться нормально, то й все. От. Дуже люблю використовувати набори отаких шайб. Сильно виручають при переломі площин. О, дуже сильно виручають. Коли йде перелом площин, шайба півкругла, радіусна, сферична. Дуже сильно рятують в багатьох випадках. При прижимах, при чомусь такому. От я маю такий. Думаю, ви бачили, як воно гарно їхало, але ви не бачили. Ще раз, дубль 2. Отак було.
Отже, отакі шайби півкруглі, дві сфери, одна внутрішня, друга зовнішня. Воно дуже добре допомагає. От бачите, можна виставити отак болт. Шайба площина одна так, а болт іде відносно вісі вже схиблений, перекошений. Як поставити комплект з двох штук, можна ще більше зробити таку косий зажим. В общем, він підстроюється під площину. Зараз у нас ця була площина в такому стані. От, і коли її прижати звичайним шляхом, то воно ломе. А так ми можемо, в принципі, зажати навіть отак і прижати за допомогою таких гайок рівно. Тобто шпилька у нас буде рівно йти, а не коли ми будемо зажимати гайку, вона буде шпильку ламати, гнути. От якось так. Трошки погеморроїлось з виставлянням цієї вісі, щоб максимально точно виставити перпендикулярність відносно осі отвору. От, а так, в принципі, усе зробилося. Деталюха хоч і маленька, але важка. Така досить важка, кілограм під 40. Виглядає невеличкою. А важить багато. Кубик впав. От якось так. Це зараз можна буде пресувати підшипники, сальники. От сальничок сюди стає. Ось так. Під запресовочку. Та й усе. Все, народ. Наразі всім пока. Удачі і до зустрічі. Вже ремонт другої частини я показувати не буду, бо показував першу. Хоча теоретично ви могли б побачити щось нове, щось цікавіше, але я навіть не знаю, чи то варто знімати. У принципі, роботи всі ті самі. От, може щось там опустив, щось не зняв, щось пропало в телефоні, як завжди. От, а так вже як є. Все, удачі, тримаємось, пока. Коротше, пластини йдуть одна за другою. Мудак наварив отут цей половину навколо обварено. Бачите, тут чорне, це свіже, це чугун. А оце півколо просто наварено, не знаю чим, наплавили по чугуну. І коротше воно просто взагалі не бере. Так знімає по 10 соточок, вже замахався. Вон пачка пластин, я навіть не знаю, чи її стане. Така робота дурна. Той перший то не було обварено, а тут обварили навколо, бляха. Це при тому, що це зрізалось, наплавили просто зверськи. Так, 5 година вечора вже. І я вже це розточую тільки одну цю посадочку 6 годину. 6 годину. А все через те, що я би повідривав руки тим Сашам бідам, які наварюють на чугун. Непонятно яким електродом чи чим. Коротше, наварку. Це просто повний капець. У мене пішла на це все діло десь, може більше як півпачки пластин, 2 ельборових різця. От, просто щоб обдерти. Я це просто обдирав. Оце вже зараз фінальний прохід іде і чищає вже остаточно. Це просто капець. Я думав, що я зроблю хоча б 2 посадки, а то я з цим просидів. І буквально на 12 мм глибину, 13. І зйом десь стіночка 4 мм на сторону. Це 4 мм я знімав стільки часу. Отакі вони пироги наварені.
Просто жесть. Сплювався і зйобкався коло цього. Відбілився чугун просто до звіздеця. Більше би я таке не хотів робити. Всякі наварки після ідіотів з кривими руками і мозгами. Як вони хотіли встановити сваркою посадку під сальник, я без поняття. Чи вони думали болгаркою запиляти під сальник посадку? Чи що, я не розумію. Отакі вони правнуки Саші Біди. Як чого не йде спіральками. Дуже зручно плануючою головкою видирати отвір отак. Не треба підкручувати розпушну головку. Розпушного ми не підкручуємо, не зупиняємо нічого. Виводимо різець догори вручну і 15 щелчків. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. І поїхали знову вниз. Сирони срали тою зваркою, що навіть помудрилися на ці краї понасирати. Багато тут витокло в цю сторону. Я вже зняв 5 мм і ще навіть не черпає. Це видно, що там пузо буде трошки. Отак видираємо. Раз, два. Так, таке воно вийшло порито. Що воно стружка. Досить така еластична.
треба буде сюди втулочки зробити вже, запресувати все, як має бути. Так, вирівнюємо зараз верхню площадочку. Так, є. Все, зараз ще фасочку зроблю. І все. Супер, класно. Все, зазорчик є добрий, файно. Бомба.